Лялька, принцеса, Жасмін з мультфільму «Аладдін». Стан в загальному хороший, особливо дуже гарне волосся. Є незначний маленький дефект. Зараз подивлюся, на якій ручці. Ага, тут, бачите, така є тріщинка. Я навіть не зразу замітила, просто оглядала. І під ручками от такі от потертості є. А так, без дефектів, не покусана, не помальована. Все добре. Є таке платтячко з такими блискітками, таке мережево, знизу таке мережево, щоб не голенька була. Волосся шикарне, думаю, не стрижене, довге. Так хочу показати тільки, немає як подовжені. Можна заплітати, не розпушене, гарно розчісується. Дуже гладесеньке, шикарне. Так, зараз роздіну, покажу. Дісней і Сімба Тойс. От, все в хорошому стані. Ножки щелкають. То, що єдине от на ручці, от там тріщинка. Але добре, що не покусана, не пописана. Думаю, ще можна гратися, приодіти, зути, кульчики вдіти, заплести. Шикарно.